Гіпсову печеру оптимістична, що поблизу села Королівка Борщівського району визнали найбільшою в світі та занесли до книги рекордів Гіннеса. За 50 років дослідники розвідали 250 кілометрів ходів, але ця цифра не остаточна. Кожна нова експедиція додає печері кількасот метрів. Оптимістично складається з десяти районів, які відрізняються один від одного за кольором і структурою гіпсу. Вони відносно ізольовані і з'єднані між собою одним або кількома ходами. Найбільший скарб печери це мінерали, що зростали тут десятки тисяч років. Це скалактити, сталагміти і унікальні для України гелектити та гіпсові кристали найрізноманітніших кольорів та форм. Окремі екземпляри подекуди сягають пів метра завдовжки. Печері також є питна вода. В нижніх ярусах розташовані кілька озер. Площа найбільшого з них перевищує 80 квадратних метрів. Температура повітря у печері, незалежно від пори року, стала в межах 90 градусів. До 2011 року оптимістична була закритою для звичайних відвідувачів. Потрапити туди можна було лише в складі робочих експедицій. Згодом спеціально для туристів обладнали унікальний підземний музей із взірцями найцікавіших печерних утворень: величезних кристалів, плафонів, химерних гелектитів, їжаків та троянд із кристалічного гіпсу.